Я вітаю всіх. Це відеодемонстрація роботи стереопідсилювача Yamaha AS300. Ось інструкція і пульт дистанційного керування до нього. Пульт має зверху металеву накладку. Включимо підсилювач. Чуєте? Клацнула реліжка. Це захист колонок від скачків напруги при увімкненні підсилювача. Увімкнемо CD-програвач і спробуємо послухати якусь музику. До нього зараз під'єднані акустичні системи Tannoy Mercury 6-омні. Підсилювач дозволяє під'єднувати і 4-омну акустику. Підсилювач має моторизовану ручку гучності. Бачите? Я на пульті дистанційного керування збільшую і зменшую гучність, і вона сама повертається. Подивимося. Ззаду дві пари клем, які дозволяють під'єднувати або дві пари акустичних систем, або одну акустичну систему по бівайрами. Є вихід на сабвуфер активний, що дозволяє стріфонінг під'єднати. Стандартний набір аналогів. А плюс Б. Якщо або дві акустичні системи, або вайрінгу. І режим OFF вимкнений. Це зручно, коли хочете послухати музику через навушники. Коли вставляється штекер гніздо для навушників, якщо перемикач в положенні А, ну, у будь-якому крім OFF, то музика на акустичні системи продовжує подаватися. Регулятори тембру, балансу, а також плавання. Дуже класна штука. Тут регулювання плавне. Це корисно, коли хочете послухати музику ввечері, не голосно, але це регулювання, воно піднімає краї діапазону, нижній, верхній, частотного. І при зменшенні гучності музика якби не втрачає свого об'єму, якби краси якоїсь. Є кнопка Pure Direct, при увімкненні якої сигнал обходить тембр-блок. Зараз вона увімкнена і будь-яке регулювання воно не впливає. Якщо вимкнути, права акустична система, я зараз хочу баланс. Ліва, високі частоти. Бас прибрав. Бас один. У будь-якому, якби в положенні не були ці регулятори, якщо вмикається кнопка Pure Direct, то їх робота, ну, сигнал їх обходить. Лаудність. То якщо ви виставили якийсь рівень гучності і потім за допомогою цієї крутки можете собі підібрати комфортний рівень гучності, при якому, ну, музика не втрачає якихось деталей. Перемикач входів. Тут зараз до підсилювача під'єднаний тільки CD, тому більш ніде ми сигнал не чуємо. Також входи перемикаються із пульта.
Підсилювач обладнаний фонокоректором для ММ головки. Я, як чесно, не користувався, тому що в мене програвач Project Essential з вбудованим фонокоректором, який не вимикається. Тому входом фоно я не користувався. Ось такий підсилювач. Паспортні дані в нього 60 Вт на 8 Омах на канал, але гучності більш ніж достатньо. Я більше ніж на 40% ніколи не слухав. Причому спочатку я слухав дану акустику, Тони Меркері, нагадаю, вона 8 Ом. Потім мене ось основна моя акустика, це Epos M15-2, 8 Омна, 100 з лишнім Вт. Теж, ну, більше ніж наполовину ручку гучності не викручую, тому що не дуже бачите, підсилювач не захльобується, нормально контролює. Все, дякую за увагу.